Сьогодні ми завітали в гості до чоловіка, якого знають всі жінки нашого міста. І не тому, що він ловелас, а тому, що він дарує їм квіти без причини. Тож на нас чекає Дмитро Талпа. Ходімо знайомитись! Знайомтесь, Дмитро Талпа – бізнесмен, директор рекламного агентства та квітковий чарівник нашого міста. Сьогодні починає ранок з нами з приготування свого улюбленого напою гарбузового фрешу. А давайте дадим незалежному чоловіку попробувати. Але зазвичай ритм життя цього молодого чоловіка значно швидший. Утро починається з будильника. В 7:20 дзвонить будильник. Я просипаюсь, утренні процедури, фреш або чай, бутерброди, хороше настроєння і в роботу, в бой. Квіти, які в його житті займають особливе місце. Ніби жіноча примха, яка має неабияке значення для чоловіка. Це душа, я бажаю цю роботу. Я не можу називати це бізнесом, це робота. Тому що бізнес – це те, що може працювати без тебе. Це 100% робота. Робота в дуже приємному колективі, з професіоналами. Робота, яка заряжает доброй энергией. К нам приходят люди за праздником. На самом деле это огромное счастье заниматься тем, что ты любишь. Это безумно здорово, и я желаю всем, чтобы у них была возможность сделать свою работу в удовольствие. Это фантастика. Найулюбленіші квіти Дмитра при всій екзотиці, що знаходиться поряд з ним кожного дня, це звичайні тюльпани. А ось чи збирає чоловік букети сам? Да, буває таке. Ви знаєте, поначалу я к этому относился с опаской. Сейчас я делаю, если я кому-то дарю цветы, я стараюсь собирать сам. Дмитро – людина, яка живе емоціями і збагачує ними життя інших. Тому вчинки, які іноді робить цей молодий чоловік, приємно дивують. Із свіжого – це, мабуть, те, що я дарив цветы. Люди чомусь восприйняли це не зовсім так, як я хотів би. Мої друзі кажуть, ти зійшов з ума. Я кажу, ні, я просто продав свою нову машину і купив більш дешеву. А на різницю я подарив людям цвіти. Але, незважаючи на зайнятість Дмитра і ритм життя, він має чимало захоплень, крім роботи. І навіть поєднує їх. По воскресеньям, в тепле время года, я катаюсь на велосипеді. Дуже люблю море, реку. Виїжджаю куди-небудь ближче к воді. Літом я навіть стараюсь всі бізнес-встречі проводити на свіжому воздухі. В будь-якому кафе, ближче к воді. Оригінальність та гумор Дмитра дістався аж до Єгипту. День рождения я провел в Египте. Мы встречали на центральной улице на Амабеї в хорошем заведении, в местном заведении, местная культура, пели песни, танцевали, было очень весело. И на крещение у меня так получилось, что второй год, в том году я был на океане, в этом году на Красном море, и купался на крещение в Красном море. Это безумно здорово, и мы сделали видеоролик немного так с юмором. А зараз ми вирушаємо на майстер-клас від Дмитра по створенню букета для нового дня.